У центрі Іларіонового на місці пустиря зводять сучасний дитячий садок. Споруда вже готова. Нині кипить робота всередині. Будівельники працюють, не покладаючи рук. Всі сили кинуті на внутрішнє оздоблення. В очікуванні сучасного дошкільного закладу понад 100 маленьких мешканців Іларіонівської громади. Саме стільки вихованців прийме майбутній садок. Надежда у нас с первого дня, когда мы увидели кран, мы ходили каждый день, наблюдали, как кран строится. Сын очень переживал, куда его увезли и куда пропала стройка. Гуляем каждый день у нас и проверяем, смотрим, как ведется строительство. Надеемся, конечно, что все-таки попадем. Нині обласним коштом зводяться з нуля садочки в Кам'янському, Покрові, Старих Кодаках і Іларіоновому.